Доброе утро, Полтава. Здравствуй, Украина. Сегодня в гостях во Франсуа у нас Ольга Жуковская. Вы замісник? Я замісник голови Полтавської міської організації політичної партії «Укроп» і помічник обласного депутата, голови фракції в обласній раді Сергія Андрійовича Соловія. Доброго ранку. Доброго ранку. Сергій Соловій у нас як-то був в гостях. Оля, мені цікаво, і я думаю, многим цікаво, пройшла сесія обласної ради буквально в п'ятницю, буквально недавно. Що ви побачили для себе цікаво? В частності, мене цікавить ряд питань. По поводу вживаних автомобілів там стояв вопрос. Як ви бачите, що УКРОП інтересного? Я з Сергієм Соловьєм розмовляв, він мені говорив уже, але мені хотілося б від укроповців конкретно услышати, що. Так, на сесії було піднято і проголосовано ряд важливих питань. І, як ви правильно зазначили, саме ініціативи УКРОПи пройшли. Зокрема, стосовно автомобілів. Сесія обласної ради підтримала законопроект, який знаходиться на розгляді у Верховній Раді, стосовно ринку вживаних автомобілів. Тобто ми зараз делегуємо Верховній Раді якби позицію Полтавської області, яку виразила Полтавська обласна рада, стосовно того, що ці законопроекти потрібні, їх треба приймати, і ми дуже сподіваємося, що саме голос Полтавщини буде почутий на Верховній Раді. В чому сущність цього законопроекту? Ці законопроекти лібералізують ринок вживаних автомобілів, виводять їх з тіні, тобто як ми самі розуміємо, що в принципі він існує. Все одно ці автомобілі возяться, тому що люди хочуть їздити хай на вживаних, але і на марках. Люди повинні мати право вибору, хто хоче їздити на вітчизняних, хто на нових імпортних, якщо має таку змогу, хто на вживаних. В будь-якому випадку людина повинна мати вибір. І ми хочемо, щоб цей ринок вийшов з тіні, тобто там не було якби тіньових грошей, ці гроші йшли в бюджет, не було корупційних складових. Ці законопроекти передбачають зняття обмежень на ввезення, заміну екологічних стандартів техоглядом і відсутність норми по даті випуску. Угу. Тобто ряд обмежень, які зараз гальмують цей ринок, має бути знято. Тим самим, якщо я вважаю, якщо автомобіль нормальний, якщо він пройшов техогляд, тобто він не становить загрози на дорозі, людина має повне право на ньому їздити. Якщо людина хоче їздити там, на Шкоді, на Мерседесі чи на іншій моделі, вона має на це право. Ми не можемо її насильно садити на ланос. Тобто, якщо наш автопром дотягне до цього рівня, хай люди його купують. Якщо вони не хочуть його купувати, вони будуть купувати те, що вони захочуть. Але ми не можемо залізною рукою підтримати власний. Підтвердження ваших слов. Буквально на прошлой неділі я робив «Добре утро», і там, ну, я говорю о датах різних. І в 53-му, по-моєму, 1953 году General Motors заявил о том, что начинает устанавливать кондиционеры в машину. То есть наш украинский автопром, по-моему, до сих пор как-то проблемно даже с элементарной простой вещью кондиционеры. Это уже сколько лет, и не научились по-нормальному решать этот вопрос. Если в Америке без кондиционера люди вообще не понимают. Финансово как будет выражаться этот закон, если он будет принят? На вживані автомобілі дешевле ли буде людям їх возити і наскільки дешевле? Скажімо так, однозначно впадуть тіньові витрати, тобто ті витрати, які йдуть повз бюджет, йдуть посадовим особам за те, щоб їх ввести. Це буде однозначно плюс, тому що, по-перше, ми все-таки боремося з корупцією, ми хочемо вийти на нормальні правові норми. І окрім того, знову це гроші під у бюджет, а не окремим посадовцям за те, що вони це пропустили. Тобто і налогова якась політика повинна знизитися, я правильно розумію? Ну, скажімо так, загальна сума, яка буде витрачена на ввезення автомобіля, буде менше, тому що буде знята тіньова складова. Я просто спілкувався з людьми, которые перегоняют автомобили сюда под продажу, я их спрашивал, как повлияет ли на вас это, на заработок ваш. Они открыто сказали, если я зарабатывал $100 на этом бизнесе, я их и буду зарабатывать и дальше. Мне без разницы, сколько конечная сумма будет, 30 тысяч или 3 тысячи, абсолютно для них не имеет значения. Но для конечного покупателя это огромное значение имеет. Ну, я, если 2-3 тысячи долларов будет приличный автомобиль стоить, я бы с радостью. Я смотрел по сайтам, прибалтийские предложения по машинам убивают. Просто убивают.
Я хожу пешком, но я хотел бы ездить на машине. Вы правильно говорите, моя свобода ограничена, получается. Меня вынуждают, заставляют покупать, и довольно часто мы видим на дорогах даже российского производства машины, чего не хотелось бы. Но лучше ездить все-таки на импортных нормальных машинах, не убитых. Что еще интересного вы увидели, услышали на сесії? Також було піднято і вирішене питання по будівництву. Нагадаю, що вже з жовтня минулого року будівельна галузь, зокрема на Полтавщині, була практично паралізована. В жовтні 16 року Мінрегіонбуд, Міністерство регіонального розвитку, будівництва житлово-комунального господарства, видало наказ, яким скасовує нормативну кошторисну розрахункову заробітну плату, тобто показник, від якого розраховується ціна кожної роботи в будівництві при виконанні за бюджетні кошти. Раніше вона була 3400, цим наказом жовтня 16 року вона була скасована. І в рамках децентралізації це питання було скинуто на місце. Тобто був який принцип, з якого бюджету фінансуються роботи, той орган місцевого самоврядування затверджує цей показник. Але, як зазвичай, у нас все, що нове, все, що треба брати за відповідальність і вирішувати самим, було загальмовано. І от виходить, що до 14 липня цього року, 16 жовтня минулого року, зокрема на Полтавщині, не було цього показника. При виконанні проєктів замовник мав брати сам якийсь рівень заробітної плати, неясно звідки взятий, і ставити його. Цей же наказ Мінрегіона передбачав процедуру, методіку розрахунку. Вона складалася з тарифної заробітної плати і додаткової. І знову, це вирішення цього питання, цей розрахунок покладався на органи місцевого самоврядування. До нас і до мене, до Сергія Андрійовича зверталося багато як проєктантів, так і будівельників, підрядників з проханням роз'яснити, як вирішити це питання. Окрім того, як і дізналася, вже в квітні цього року теж від іншої поліцили подавався запит. Народний депутат Юрій Бублик подавав на прем'єр-міністра запит. Правда, він, скажімо так, завершився неудачою цей запит. І сама позиція, скажімо так, я її не поділяю, тому що він пропонував визначити знову ж, так як і було, одну заробітну плату для всіх регіонів по Україні. Ага. Але ж ми розуміємо, що, скажімо так, Полтавщина, Київщина, Харківщина, Дніпропетровщина – це різні по розвитку регіони. Хай ми все зараз виходимо на перевиконання бюджету, а якась область навпаки падає. Знову ж, ми не можемо тягатися з Київщиною, де зарплати на порядок вищі. Тому я вважаю, що саме це децентралізація і різниця по регіонах була вдалим варіантом. І нарешті от сесія в цю п'ятницю вирішила це питання. Управління капітального будівництва Полтавської ОДА зробило цей розрахунок нарешті. І сесія затвердила. До цього це питання тягнулося, зокрема, з нашої ініціативи з 14 березня. Подав Сергій Андрійович запит до обласної ради, потім перенаправили на обласну адміністрацію. Врешті-решт воно дійшло до свого логічного завершення. Що можна сказати про рівень цього показника і взагалі про ціноутворення? Звісно, скажімо так, при необхідності платити мінімальну заробітну плату в 3200-4500 краще, ніж було регламентно. Мене, чесно говоря, смутило. Цифра все одно маленька для строїтеля, для чоловіка, який працює фізично. Ну, скажімо так, якраз коли це питання ми подавали, це був березень, якраз підготувала цей запис Сергію Андрійовичу, і у справах йшла повз будівництво. Це був дощ зі снігом, я дивилася, як люди на верхніх поверхах кладуть цеглу, я розуміла, що ми маємо вирішити це питання хоч якось, хоча б зняти ці 3400, яких вже немає. А розрахунок взагалі без самоврядування давав 2900, тобто це мізер. Не буде людей. І, по-перше, робітники мають отримувати гідну зарплату, утримувати себе, свою сім'ю. По-друге, будь-який підприємець має платити цю зарплату легально. Не думати, як же ж зависити ці ціни, чи занижити, чи якими корупційними складовими викрутити, щоб і заплатити людям, і не бути собі збиток. Щоб заінтересувати людей, щоб вони оставались в стройці, щоб вони працювали. Я з цим теж дуже доволі часто сталкувався, неоднократно я бачу багато знайомих будівельників, вони постійно ламають голову над зарплатою, як мудро
и правильно заплатить. Расценки крайне низкие еще с незапамятных времен, и это, конечно, очень большая проблема. Если говорить про ценоутворение будівництва взагалі, то мінрегіонівські розцінки, РЕКНи, ресурсні елементні кошторисні норми на будівельні роботи, це, в принципі, косметично відремонтовані радянські норми, ЄНІРи. Да, да. Якщо ви зараз подивитесь, там буде от на монтаж стелі, там будуть підіймачі щоглові, там будуть фронтальні навантажувачі на монтаж дверей і вікон, там буде дрантя в кожній розцінці, хоч воно має бути в загальновиробничих витратах. Тобто ми знаємо, ми з цього бачимо, що трудовитрати пораховані нереально. Вони пораховані на і навіть одиниці виміру, там стоять сотні кубів, тисячі тонн і таке інше. Тобто ці норми розраховані на стройку века, на Дніпрогес, на те, що, наприклад, ремонт на цьому приміщенні по ньому зробити нереально. Тому команда «Укропу» не буде зупинятися лише на цьому якби локальному вирішенню питання. Ми вже зараз хочемо, працюємо і будемо піднімати питання в принципі реформування ціноутворення в будівництві. Щоб кошторисний прибуток розраховувався як відсоток від суми, а не по трудовитратах. Щоб заробітна плата рахувалася реально від трудовитрат і від виробітку. Щоб, наприклад, те, що людина заробляє реально на, в ринкових відносинах, воно відповідало бюджетній сфері. Бо ми розуміємо, там, де в нас реальність розходиться з дійсністю, то в нас буде корупція. Або будуть недовиконані роботи, а запроцентовано 10 слоїв ґрунтовки, якої там не було, і таке інше. Або буде десь завищено, або ще щось. І ми розуміємо, що за те, що це буде пропущено, ці гроші під конкретним посадовцем. Замість того, щоб за бюджетні кошти виконати за реальні ціни роботи, заплатити робітникам, заплатити інженерно-технічному персоналу підрядника, щоб підприємство отримало якийсь прибуток. Замість цього ці гроші будуть переведені посадовцям за те, щоб хоч якось викрутитися. Тобто бюджетні гроші будуть просто, те, що зараз відбувається, будуть просто... Оля, я слышу, ви настільки глибоко в темі. Як довго ви изучали цю тему? От, по строительству ви хорошо орієнтуєтесь? Ну, я за професію сама інженер-будівельник. Ага, закінчую... то есть вам близько это? Я закінчую технічний університет в 6-му році. І я вважаю, що, скажімо так, єдиний спосіб здійснювати реформи і навести лад в будівництві, це коли кожен фахівець своєї галузі буде копати саме в своїй темі. Тобто, якщо людина розуміється, наприклад, медик і розуміється на медичній реформі, вона має засучити рукава і копати там. Ви хорошо зацепили. Тому що я знаю, що це зараз актуальна проблема. Скажімо так, я не можу говорити зараз про медичну реформу, тому що ну, я чула про неї, я чула відгуки фахівців, але я з нею не зіштовхуюся. Я вважаю, що замість того, щоб кричати зрада, давайте все знесемо, палити шили і так далі, ми маємо брати і розбиратися з тими проблемами, маленькими нагальними проблемами, з якими ми зіштовхуємося в своїй же роботі щодня. Як часто ви сталкуєтесь з такими спеціалістами во всьому? От пилососа до строїтельства космічних кораблів, це практично часто буває таке? Ну, скажімо так, мені пощастило по життю. В мене оточують люди, які дійсно є професіоналами, і громадські активісти, з якими працюю, і партійці, і колеги. Але мені дуже прикро, коли люди якби огульно, емоційно починають кричати все, за все плохо, за все хороше проти всього плохого, а не пропонуючи нічого. Тому я хочу, щоб от кожен, якщо ми хочемо нову країну, якщо ми хочемо щось змінити, ми маємо розуміти, от буквально сьогодні, вчора нам заважає такий-то момент. Це є маразм. Ми маємо об'єднуватися, виходити на партії. От, наприклад, Сергій Андрійович радо підтримав цю ініціативу, він зрозумів, що це те, що треба вирішувати. І отакі маленькі буквально проблемки виносити, вирішувати. І чим більше ми їх вирішимо, тим загалом буде у нас... Ну, я правильно вижу, все-таки ви боретесь з системною ошибкою, не з віддільною проблемою у якогось строїтеля, проблеми з оплатою зарплати, а з системною ошибкою. І зразу же вопрос. Ваш путь в УКРОП. Як давно ви в УКРОПі? Якраз зараз це буде відповідь пов'язана з цим, про що ми говорили. В УКРОП я прийшла цієї зими, і останнім поштовхом, передостанньою каплею була прийняття 3200 мінімальної зарплати. Скажімо так, хто мене дивиться, хто мене знає, думаю, знають мене як порохоботку, це не секрет для всієї Полтави. Але коли я
почула, що приймається 3200 для бюджетників, для людей, які, в принципі, це не виробляють, ущерб підприємцям, ущерб людям, які, я вбачаю, за, можна літературне слово, пашуть зранку до ночі і часто вночі. І, тобто, коли з них будуть витягнуті кошти на бюджетників. І друга капля, вже остання крапля, це було підписання закону про зміни в будівельній галузі. Він був підписаний в лютому цього року. І саме тоді я написала заяву КРОП. Я зрозуміла, що я отримую моральне право перейти в опозиційну партію. Зараз цей закон про зміни в будівельній галузі вступив в дію. 10 червня він вступив в дію. І вже десь півтора місяця вся будівельна галузь лихоманить. В нас змінилися категорії, в нас змінилися дуже, стали більш жорсткими всі процедури. Якщо голова ДАБІ, Державної архітектурно-будівельної інспекції, на своєму сайті розказує, що він спростив життя простим людям і ускладив, якби, як він сказав, посилив контроль і відповідальність бізнесу, то я чую тут одне. З простих людей все одно нічого не візьмеш, тим паче це електорально невигідно. Не. А от за нижче топор у вигляді штрафа, а штрафи це в сотнях тисяч, від сотні до мільйону залежно від категорії. Причому за такі речі, як неправильно оформлена виконавча документація, наприклад. Угу. І за ніж погрозу штрафом можна цілком вирішувати знову. Це не стимулює, в частності, в даному випадку, будівництво. Воно, наоборот, людей пов'язують по рукам і ногам. Наскільки я от бачу, що відбувається вокруг, дуже великі проблеми у людей. Це правда. І ось такий вопрос. Все-таки опозиційне не тільки УКРОП, а іменно в УКРОП ви прийшли. Чому іменно сюди? Скажімо так, з тих опозиційних сил, які були, ну я не піду, як я вже сказала, в політичну силу, яка нічого не пропонує, але пропонує все палити, знести шоколадного, знести все і так далі. Я і зараз підтримую зовнішню політику Петра Олексійовича, підтримую його воєнні дії, тобто те, що входить в компетенцію президента. Я рада, що він наш президент. Я рада, що ми з вами зараз сидимо в цьому затишному кафе, а не ховаємося десь в віндажах. Я рада, що в Полтаві мир. І це велика заслуга як наших воїнів, які стоять зараз на передовій, так і політики президента, який між крапельками зараз грає політичну арену і виторговує, вибиває всіма можливими способами, забезпечує мир на мирній території України. Але те, що робить уряд, те, що йде в економічному блоці, те, що, як я вже зараз говорила про ці проблеми, це вимагає реформ, це вимагає змін. І ці зміни мають бути не лоб в лоб між політичними силами, а задачею опозиції саме є пропонування альтернативи. В усьому цивілізованому світі опозиція не бігає з шашками, вона пропонує альтернативу. Не просто альтернативу, а обдумано, обґрунтовано, як говориться на українському язикі. І конкретно, а ви можете, ви чувствуєте себе в силах притворити це в життя? Ну от ми почали з того, що вже зроблено на обласній раді. Це поки що обласна рада. Далі буде видно, далі подивимося, що скажуть нам виборці, що ми зробимо до цього часу. Оля, а скажіть, раніше ми з вами неоднократно зустрічались, ви дуже опікувались бездомними собаками, кошечками. Ви оставили цю тему поки в сторону? Є час займатися цим? Ви даремно сказали це в минулому часі. Вони нікуди не ділися. До речі, я просто не встигаю моніторити. Ні, вони якби є, я цим займаюся. Скажімо так, це проблема, яка, на жаль, нікуди не дівається. Тобто, от війна, не війна, проблема, не проблема, тварини все одно ці безпритульні є, і ця проблема є. Зараз, наприклад, по Лубнах є велика проблема, і тут теж знову вдалося підключити УКРОП, тому що в Лубнах там така цікава ініціатива, в них немає ні притулку, немає ні проблеми програми стерилізації, як у нас в Полтаві, ні навіть пункту тимчасової перетримки. Як нам позвонили їхні волонтери, їхні зоозахисники, вони прийняли програму вивезення тварин в притулки в інші міста. Тим дешевле, не пойму. Це ж все одно затратна частина є. Ну, по-перше, я хочу подивитися, дійсно, як ви кажете, на фінансову складову, за які кошти їх везли, перевезення, відлов і таке інше. Друге, я сама, будучи волонтером, і щонеділі, приходячи в пункт перетримки, комунальний пункт перетримки Полтави, бачучи, який він переповнений, бачучи, які починаються істерики і крики, коли привозять ще тварин, тому що він переповнений, там він не резиновий, і розумію,
бачачи, як, з якою радістю в лапках притулки приймають тварин, я розумію, що в інших містах ну, не пусті притулки. І ну, не приймають вони цих тварин. І гарно, якщо ці тварини доїхали до найближчого лісу за лубнами. Це... І тому, як ви згадали, зоозахисна організація «Право на життя» і партія «Укроп» подала запити до Лубенської міської ради з проханням роз'яснити, що відбувається, надати документи, по яких минулого року, а це діло протягом року, вивозили ці тварини. А ми розуміємо, що це кошти бюджетні, це має бути якесь юридичне оформлення, це має бути договір з притулком, куди його вивозять, договір з перевізною компанією. Якщо це виконувати, значить має бути оплата. На оплату мають бути документи, мають бути рахунки, мають бути акти виконаних робіт, мають бути акти прийому-передачі цих тварин. Ми хочемо добитися від міської ради Лубен побачити ці документи і відповідно встановити конкретно, яких тварин куди перевозили. І добре, якщо вони, скажімо так, я буду дуже щаслива, якщо так і є, якщо ці тварини живуть в тих притулках. Я бачу у вас... Ваша партийная деятельность, партия, в которую вы пришли, для вас есть инструмент для решения общественно значимых вопросов. А партия спокойно на это реагирует, что вы все-таки, ну, я вижу, что не для себя, по крайней мере, но все-таки вы поднимаете ряд вопросов, которые, может, не идут вразрез мнению партии. Бывает такое? А для чего еще люди идут в партию? Как не для того, чтобы решать эти проблемы, которые они не могут решить самотужки, но не хотят мириться с тем, что в их области или в городе такая ситуация. Было хоть раз такое, что вы поднимаете вопрос, а вам говорят, это недоцельно, не на часе. Слышали такую фразу? Пока еще нет, сподіваюся, не будет. Потому что, скажем так, идеология партии и мои инициативы другу не суперечат. Совпадает. Якби я, наприклад, вийшла з вилами і сказала, давайте заберемо все у багатих, роздадімо непонятно кому, а всіх повісимо, то, звісно, мені сказали, Оля, ти трохи помилилася, напевно, партією. Ну, так, да, є у нас такі. Хорошо, маєте щось ще віддільно сказати? Я хочу привітати всю будівельну галузь тим, що крига хоч трохи скресла. Я розумію, що це не все, що очікували більшого, що очікуємо більш глибоких реформ і кращих показників, але зробили поки що те, що могли. Зараз будемо думати над тим, чи не переглядати сам наказ, тому що в цей наказ базовим розрахунком введена не мінімальна заробітна плата, а прожитковий мінімум, тобто в два рази. Будемо про це зараз говорити з депутатами, чи доцільно над цим працювати. Будемо готувати зміни до норм. Ми розуміємо, що це не одного дня робота, але вже от є перший результат, працюємо далі. І, можливо, ми трохи зарано це зробили, все-таки професійне свято ще не завтра, але я думаю, це непоганий подарунок до майбутнього дня будівельника. Одно радує, строїтельна галузь на сьогоднішній момент, мабуть, єдинственна отрасль, яка в Полтаві, в частності, існує в великому масштабі. Всі заводи стоять, фабрики розрушені, все розрушено. А вот строительство хоть немного существует, и я думаю, это хорошо, что есть такие люди, как Оля, есть такая организация, как УКРОП, которые все-таки стараются хоть то, что есть, поддерживать и создать все условия для того, чтобы развивалось это. Все. Дякую. Всем до свидания, хорошего дня.